Доброго суботнього вечора. Вам бажає служба інформації телеканалу «Миколаїв». В студії Павло Москальов. Мої вітання. Ми підбиваємо підсумок доби, що минає, і насамперед про головне стисло. Миколаївському обласному госпіталю ветеранів війни 70 років. Професійне свято відзначають працівники сільського господарства України. Загальнообласна естафета єдності «Є хліб, є й життя» у Новому Бузі. Ну, а тепер про це та інше розлого. Кривава п'ятниця в Парижі. Серія терактів, що сталися в столиці Франції вночі, забрала життя понад 150 людей. Орієнтовно три вибухи сталися поблизу стадіону на півночі столиці. Вибухи пролунали під час товариської зустрічі збірних з футболом між Францією та Німеччиною, де був присутній президент Франції Франсуа Оланд. За інформацією місцевих ЗМІ, президента одразу евакуювали зі стадіону. Згідно з попередньою інформацією, теракт скоїв смертник. Практично одночасно терористи відкрили стрілянину з автоматичної зброї по відвідувачах ресторанів на бульварі Вольтера і довколишніх вулицях. Їх жертвами стали близько 40 людей. Ще один теракт стався в театрі «Батаклан», куди під час концерту рок-гурту увірвалися кілька осіб. Вони відкрили вогонь і захопили в заручники близько 100 відвідувачів. Їх вдалося звільнити в ході спецоперації, проте число жертв обчислюється десятками. На даний час відомо, загинуло щонайменше 153 людини, 200 потерпілих, багато з них в критичному стані. В країні введений режим надзвичайного стану, на вулицях Парижу з'явилися військові. За словами прокурора Парижу Франсуа Молана, терористи можуть і досі ховатися в столиці Франції. Відповідальність за вибухи і розстріли мирних парижан взяло на себе терористичне угруповання «ІДІЛ» – Ісламська держава. Як стверджують очевидці, нападаючі заявляли про намір помститися за кампанію в Сирії. У Франції оголошено триденну жалобу. Своє співчуття президенту Франції і парижанам висловили більшість світових лідерів. Так само свої співчуття висловив президент України Петро Порошенко. Кияни протягом усього дня масово несуть свічки, лампадки і квіти до посольства Франції в Україні. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Вночі у селі Парутино Очаківського району стався вибух у двоповерховій житловій будівлі. В результаті постраждала одна людина. Повідомлення про це надійшло до служби порятунку о 22 годині 10 хвилин. Після вибуху частково зруйновано дві із п'яти кімнат на другому поверсі. В завалах утворилися окремі осередки займання загальною площею 10 квадратних метрів, які о 23.10 були ліквідовані рятувальниками. Зруйновано стіну другого поверху будинку, частково пошкоджено і дах. Під час вибуху в будівлі знаходилась жінка 1977 року народження, яка отримала опіки 50% поверхні тіла. Постраждало доставлено до лікарні. Її стан стабільно важкий, причина вибуху встановлюється. І до теми виборів. Зроби селфі з виборчої дільниці, отримай подарунок. Цю креативну акцію ініціювали миколаївські бізнесмени та активісти напередодні другого туру виборів миколаївського міського голови. В такий спосіб вони намагаються зацікавити пасивних миколаївців прийти на виборчі дільниці 15 листопада. Одна із миколаївських піцерій за селфі з виборчої дільниці обіцяє безкоштовно пригостити власника фото з виборчої дільниці кавою або смачненькими млинцями. У такий спосіб небайдужі громадяни намагаються зацікавити пасивних миколаївців прийти на виборчі дільниці 15 листопада. Одна із миколаївських піцерій за селфі з виборчої дільниці обіцяє безкоштовно пригостити власника фото кавою або смачненьким млинцем. Після вяленьких виборів, першого тура виборів місцевого мера, ми вирішили, що треба якось витягнути з будинків, підняти з диванів ту часть нашего населения, которая, которым принадлежит будущее, которые должны думать об этом больше, чем, тем, кому до 40. Йдеш голосувати? Приведи друзів. За наймасовіше селфі з виборчої дільниці групи друзів миколаївські активісти обіцяють оригінальний приз – квадрокоптер. Ідея прийшла після того, як ми подумали, що основна проблема зараз – це потеря у молодежи, прежде всего, веры в то, что они могут что-то изменить. Можем что-то изменить, это действительно так. Нужно просто встать с дивана и пойти, и начать меняться. А не долго ждать и мучительно ожидать, что кто-то придет и что-то сделает. Вставай, иди, голосуй, все. Думки містян стосовно акції розійшлись. Одні вважають, що це підкуп виборців, інші схвально поставились до такої ініціативи. А для декого це стало навіть мотивацією піти на дільницю і проголосувати. Мене обов'язково це буде стимулювати. Я зроблю селфі і скажу, і вип'ю чашечку кофе.
мое отношение, если будут выборы, и какие-то чашечки кофе, и какой-то бутерброд, это не идет. Ну, да потому что это подкуп опять. Пойти кофе попить, да. Надо убедить, а не что-то давать. Убедите, покажите, и люди пойдут. И мы за, мы очень, ну, мы пойдем даже без обеда голосовать. Но мы очень, как бы, довольны, что молодежь встала, поднялась, что начала что-то делать. И мы обязательно пойдем на выборы по очереди, потому что ребенок. Но проголосуем, мы дадим свой голос и поддержим своего кандидата. Фахівці зазначають, акція цікава, але треба бути обережними. Адже необдуманий вибір місця для знімку або сфотографований бюлетень можуть розглядатись як порушення закону та передбачена навіть кримінальна відповідальність. Не можна фотографуватися ні в якому випадку з бюлетенем. Крайне не рекомендую фотографуватися в кабінці. Если говорить о том, что ну, как надежно абсолютно и гарантированно не нарушать закон, то проще всего, конечно, сфотографироваться перед помещением для голосования, например, на фоне таблички, либо же когда за спиной будет вход в участок и будет видно, что да, вы пришли. Ну, либо же перед зданием, где висит табличка с номером дільничної виборчої комісії, номером участка. Наталія Ічкалова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І напередодні другого туру виборів, який відбудеться вже завтра, 15 листопада, будь-яка політична реклама заборонена. Припинення агітації за день до голосування передбачає закон України про місцеві вибори. Це означає, що сьогодні заборонено проводити агітаційні заходи, розповсюджувати передвиборчі агітаційні матеріали у ЗМІ, демонструвати агітаційні фільми чи кліпи, розповсюджувати агітацію у друкованому вигляді. Тощо. Робота почалась ввечері. Вранці місто очистило від прямої реклами, але на рекламних площинах залишили заклики прийти на вибори. Така собі не агітація, але маніпуляція свідомістю. Миколаївському обласному госпіталю ветеранів війни 70 років. За час свого існування заклад пережив і злети, і падіння. Установа працювала за різних умов та обставин, але жодному із тих, хто звертається по допомогу, тут не відмовили. Хірургія, кардіологія, неврологія та терапія. У Миколаївському обласному госпіталі ветеранів війни за цими напрямками одночасно мають змогу лікуватися до 300 хворих. І це при тому, що лікарський склад – лише 63 спеціалісти. А нещодавно в одному із відділень відкрили реабілітаційний кабінет для воїнів АТО. Тут спеціальний контингент лічиться. Це люди, які пройшли через определені крупні стреси. Они должны находиться всегда в спокойствии, в умиротворении, и только тогда они могут исцеляться в таких условиях. Поэтому заслуга очень большая персонала. На початку цього року у медзакладі призначили нового головного лікаря. Володимир Поточняк щойно зайняв свою посаду, як одразу приступив до запровадження реформ. Зміни давалися нелегко. Через недосконалі законопроекти щодо децентралізації госпіталь залишився майже без фінансування. Сьогодні ж заклад розвивається. Проводиться ремонт окремих приміщень та повне відновлення відділень. Відкриваються нові палати та реставруються приміщення для надання спеціалізованих медпослуг. Закупається нова техніка та створюються запаси необхідних препаратів. Когда лечебное учреждение оказывается финансированным, но не может приобрести медикаменты, это достаточно серьезная ситуация. Мы пережили этот период, и я думаю, что было много всевозможной информации на этот счет. Но мы достойно прошли этот период. В ході урочистого заходу на честь 70-ї річниці медзакладу відзначили роботу найвідданіших працівників установи. Зокрема, нагородили грамотою та подякою за сумлінне виконання своїх обов'язків керівника структурного підрозділу госпіталя, завідувача поліклініки ветеранів війни Наталію Безрукову. Жінка працює тут 28 років, розпочинала з посади хірурга, бачила багато та про роботу в госпіталі, не шкодує. Кожен рік награждаю за те, що віддаємо своє, так сказати, свої знання ліченню наших больних, ветеранів війни і афганців. Зараз у нас дуже багато учасників АТО поступають ежедневно. Ребятам оказуємо теж допомогу, тяжелі у них травми черепно-мозгові.
У найближчому майбутньому у госпіталі планують запровадити нові енергозберігаючі технології, організувати курси підвищення кваліфікації для лікарів та створити стійку матеріально-технічну базу для наступників. Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. 15 листопада своє професійне свято відзначатимуть працівники сільського господарства України, а напередодні аграрії Миколаївщини приймали вітання і відзнаки під час урочистих зборів. Значення роботи сільгосптоваровиробників важко переоцінити. Крім власної продукції, яку всі ми із задоволенням споживаємо і дедалі більше експортуємо, саме від господарства залежить наповнення сільських і районних бюджетів, діяльність соціальної сфери, створення робочих місць. При тому, що, нагадаємо, Миколаївщина належить до зони ризикованого землеробства, цього року область зібрала майже 3 мільйони тонн збіжжя. Соціально-економічний стан села – це та проблема, над якою треба працювати в кожному регіоні і в державі в цілому, і піднімати і статус працівника агропромислового комплексу, і умови, покращувати умови життя наших громадян саме в сільській місцевості. Я думаю, що все це може бути виконане тільки за одні умови, коли на наших теренах нашої держави опанує мир і спокій. Ми зібрали рекордний для області врожай. Але з іншого боку, цей рік став також для нас роком великих випробувань та великих викликів. Ми зіткнулися з найбільшою за останні 100 років посухою. Аграрії нашої області активно включились в допомогу військовим, допомагаючи забезпечити їх продуктами харчування, іншими матеріалами. І за це вам велике, щире спасибі як від наших військових, так і від суспільства в цілому. Відзнаки та найщиріші привітання цього дня отримали працівники сільгосппідприємства з усіх куточків Миколаївщини. А творчі колективи додавали їм гарного настрою. Докладніше про свято, а також про те, що сьогодні турбує селян, ми поговоримо в наступній програмі «Південні лани» у вівторок, 17 листопада о 20:00. Федір Бондар, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Загальнообласна естафета єдності «Є хліб, її життя» у Новому Бузі відбулась. Її приурочено до 25-ї річниці незалежності України, яку ми будемо святкувати у наступному році. Акція охопить усі райони Миколаївщини і завершиться 24 серпня наступного року у місті Миколаєві. Учасники акції – представники обласного департаменту культури, національності та релігії, а також освіти, науки і молоді, розпочали візит до Нового Бугу із відвідин місцевої гімназії. Вже на подвір'ї гостей зустріли хлібом, сіллю, а також танцювальним флешмобом. Показали виставку «Вернісаж дитячої творчості», розповіли про роботу навчального закладу, здобутки педагогічного та учнівського колективів. Я дуже радий, що сьогодні познайомився з таким чудовим закладом, в якому діти пишаються, що вони тут навчаються. Вони набувають чудові знання. Тут дисципліна, тут форма, тут є нова Україна. Акція проводиться з метою популяризації кращих здобутків і реальних досягнень різних галузей районів і міст області. У Новому Бузі акцентували на медицині. У місті з 2012 року діє Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Реабілітацію в ньому проходять маленькі пацієнти з усього району. Є тут класні кімнати для індивідуальних занять і групової терапії. Планувалося цей заклад створити як такий, щоб діти тут відчували себе досить комфортно, могли відчути себе повноцінними громадянами нашого суспільства, щоб вони відчували тут турботу і взагалі отримували від спілкування своїми однолітками позитивний такий настрій. Також в Новому Бузі пишаються амбулаторією сімейної медицини, яку так само, як і Центр реабілітації дітей, відкрили 2012 року. Це стало можливим завдяки проонівському проєкту. Вигравши грант, місцева влада приступила до справи. Знайшли приміщення, незадіяні кімнати Новобузького дитячого садочка, зробили ремонт. За кошти з місцевого бюджету закупили меблі, а держава виділила гроші на обладнання для амбулаторії. Зараз тут працюють двоє сімейних лікарів та чотири медсестри. Є кабінет стоматолога. Амбулаторія надає допомогу 3100 пацієнтам, які належать до двох дільниць. Є і денний стаціонар, в якому спочатку цього року пролікувалися майже 400 пацієнтів. Ну, вже третій день там десь. Зрозуміло. Як обслуговують? Обслуговування хороше.
Краще, чем ездить в районную лікарню? Ну, если туда далеко, да, конечно, то тут краще. Про свої надбання розповів і Новобузький педагогічний коледж, який працює в райцентрі вже 25 років. Віднедавна вдалося перекрити крівлю, що протікала, розпочато капітальний ремонт приміщень. Навчальний заклад газифікували. Це стало можливим завдяки співпраці керівництва коледжу з обласною та місцевою владою. Крім цього, оновили викладацький склад. А в районній раді на гостей чекав ярмарок, на якому частували домашніми смаколиками і продемонстрували виставку робіт місцевих майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Поруч працювала і виставка домашніх птахів. Завершився захід у будинку культури національно-патріотичним концертом і передачею рушника єдності Баштанському району. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини. Інвестиційні проекти із газозаміщення в Миколаївській області представили міським та районним головам регіону. Мета такої наради – спонукати владу на місцях активніше брати участь у залученні інвестицій. Миколаївська область щорічно споживає близько 1,2 мільярда кубічних метрів природного газу. З них 500 мільйонів – в системі житлово-комунального господарства та бюджетній сфері. Останнім часом динаміка споживання природного газу стійко знижується. Це відбувається завдяки активному запровадженню електроопалення. На сьогоднішній день вже 1500 абонентів обігрівають свої будинки електрикою. Однак це не єдиний спосіб заощадити. У 2016 році на Миколаївщині планують завершити реформування опалювальної системи, тому зараз активно триває пошук інвесторів. Сьогодні є в нас інвестор, який прийшов до нас поділитися своїми пропозиціями і розказати, що краще і що дешевше для наших людей, тим паче, що це вже працює сьогодні в Європі, це вже працює сьогодні в Україні. За словами комунальників, тема енергоефективності на сьогодні актуальна як ніколи, особливо на тлі підвищення тарифів на газ. Тому вже зараз відповідні управління працюють над напрямками реформування. Задачі наші будуть зв'язані в цій сфері по трьом направленням. Понятно, що для городов обласного підчинення та комунальна теплоенергетика і повищення її ефективності залишиться пріоритетом. Второе направление, связанное с бюджетной сферой, тоже безусловно, это выдатки местных бюджетов и это обеспечение нормального температурного режима и в школах, и в садах, и в больницах. Третім напрямком стане реформування системи опалення житлового фонду – основного споживача природного газу. Переведення котелень в житлових мікрорайонах на альтернативне паливо – один з кроків такого реформування. Під час наради дві фірми представили свої проекти енергозбереження. В цьому питанні вони не новачки. Спеціалізуються на електроопаленні і використанні біопалива соломи. Заощадження коштів суттєве. Ті райони, що співпрацюють з цими фірмами, вже відчули економію і якість послуги. Кожен проект дуже цікавий і має свою специфіку, що дає можливість обирати найбільш оптимальний варіант чи то для соціального, чи то для житлового об'єкта. Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. 95 саджанців дерев посадили представники Миколаївстандартметрології в парку Ліски. Цей захід вони проурочили до ювілею підприємства і зробили до цієї дати такий подарунок миколаївцям. На початку грудня Миколаївському науково-виробничому центру стандартизації метрології і сертифікації виповниться 95 років. Такі акції з посадки дерев підприємство організовує на кожну свою ювілейну дату. За останні 10 років це вже стало традицією. Ми на кожне ювілейне п'ятиліття висаджуємо те кількість дерев, скільки років нам виповнилось. Це подарок нашего предприятия жителям города Николаева, который еще раз подтверждает наш лозунг предприятия «До высокой якости життя разом». Участь у заході брали більше 60 співробітників підприємства, які прийшли до парку саджати дерева. До цієї благородної справи деякі з них залучили своїх дітей та онуків. Я прийшла до бабусі допомагати на суботник. Помогать и садить деревья и убирать на участке, потому что очень нравится садить деревья. Я пішла садити дерев'я. У цей день було посаджено 95 декоративних дерев – клен, береза, горобина, катальпа. Така ініціатива була підтримана і з боку керівництва комунального підприємства «Миколаївські парки». Олена Крилова підкреслила, що парку Ліски понад 200 років і насадження у ньому необхідно оновлювати. Мы только приветствуем эти начинания и будем стараться их поддерживать, будем помогать, будем также
во время ухаживать за ними, поливать, то есть следить, чтобы был порядок и чтобы это действительно приносило радость всем жителям Николаева, которые приходят отдыхать в парк. Адміністрацією «Миколаївстандартметеорології» ухвалено рішення в підготовці до відзначення 100-річчя центру кожного року також саджати по 20 сосен, аби до наступного ювілею на території парку або на узбережжі річки облаштувати вже сосновий бір. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тут починається культура. Під такою назвою у Миколаївському коледжі культури і мистецтв. Сьогодні завершилась акція, присвячена професійному святу випускників навчального закладу. Як відзначали День працівника культури, знають наші кореспонденти. Коледж культури і мистецтв протягом року зазнав великих змін. Ремонт навчальних класів, перетрубації викладацького складу та, найголовніше, створення малої сцени. Все це вдалося зробити завдяки впровадженню нових реформ. Я, надзвичайно, був би зацікавлений у тому, щоб кількість державного замовлення і, власне, регіонального замовлення відповідала регіональному попиту і специфіці, власне, тієї території, тієї області, знаходиться вищий навчальний заклад. Бо ми маємо сьогодні величезну кількість дипломованих спеціалістів без роботи. В той же час у нас є галузі і напрямки пріоритетні для розвитку інфраструктури Миколаївської області, які потребують наших спеціалістів. Коледж – один із найбільших навчальних закладів області, який готує кваліфіковані кадри для роботи в галузі культури. Його випускники представляють Миколаївщину далеко за межами області. Працюють у театрах, професійних та аматорських ансамблях. Представляють нашу державу за кордоном на найпрестижніших конкурсах. Зараз, напередодні Дня культури, ми святкуємо і буваємо в районах, і бачимо, як виступають колективи аматорські, художні колективи в усіх районах. Настільки це прекрасно, стільки творчості, стільки талантів, і хочу сказати, що вони дійсно нас всіх об'єднують. Святкування Дня працівника культури у коледжі проводилося в декілька етапів. Організатори намагалися охопити абсолютно всіх студентів навчального закладу. Були і концерти, і флешмоби, і конкурси. До фінального етапу акції відібрали 10 найкращих. Як і наш навчальний заклад, як і культура в цілому формує ідеологічний простір Миколаївщини, духовний простір Миколаївщини. Тому це свято на сьогодні край важливо, адже воно підкреслює, що ми є українці, що ми є Україна. Студенти зізнаються, що обрана професія для більшості з них – бажання продемонструвати всім свої таланти та потенціал. Я, коли навчалась в школі, дуже часто була на сцені, виступала. Ну, також сподобалось і вирішила якось розвивати це. Театри – це саме головне, мабуть, я так вважаю. Ми ходимо в театри, ми займаємося театральним мистецтвом, і нам це дуже подобається. В найближчому майбутньому коледж зазнає ще більших змін. Коли новий законопроект щодо реформування галузі освіти набуде сили, навчальний заклад отримує повну автономію та незалежність від бюджетів різних рівнів. Денис Іванов, Руслан Іванов, ТНМ. Ось такими були події суботи, 14 листопада, поглядом нашої команди інформаційників. Я з вами прощаюся до нових зустрічей в ефірі і бажаю гарно відпочити завтра. До побачення.